Як стати на служіння? Слово Боже говорить нам, що всі ми є членами тіла Ісуса Христа, і в кожного з нас є своя унікальна місія. Тому настільки важливо відшукати своє покликання та знайти служіння. Інколи буває так, що хтось отримує відкриття в молитві або через слово і вже знає, в якому напрямку рухатись. Що робити, якщо такого відкриття немає? В мене для тебе є дві поради. Перша – звернись до свого пастора або служителя. Вони точно знають, яка потреба є в церкві. Ми часто не помічаємо цього, але старші служителі можуть допомогти нам обрати служіння. Та друге – не чекай чогось конкретного, погоджуйся на те, що пропонують сьогодні. Саме так я і зробив свого часу, і послуживши ледь не у всіх служіннях, які були в церкві, я зайвий раз переконався та утвердився у своєму покликанні, впевнений, що вийде і в тебе. І головне, пам'ятай, наше служіння має базуватися на відносинах з Богом, тому не звертай увагу на людські вчинки. Нехай Божий вогонь завжди палає у твоєму серці.